2 місяці на програму «Максимум» із 7 вимог. До членства в ЄС Україна встигла виконати лише 2. Як встигнути тепер до жовтня місяця? Саме тоді має розпочатися переговорний процес з Єврокомісією. І от питання, як встигнути надолужити? Ось це домашнє завдання сьогодні обговорювали представники міністерств на великому євроінтеграційному форумі. Жовтні ми не почуємо, що ми виконали всі 7 рекомендацій на 100%, тому що ми говоримо про основоположні трансформації в державі, які пов'язані із правами людини, пов'язані із процесом деолігархізації, який також завдяки Україні, завдяки українським ініціативам став одним із стовпів фундаментальних демократичних реформ, і Грузія, і Молдова мають такі самі зобов'язання. Це зміни, які впроваджуватимуться роками, але точно до жовтня ми забезпечимо виконання всіх узгоджених законодавчих і інституційних кроків. І будемо сподіватись, відкриємо двері для політичного рішення. З виконаних вимог реформа судової системи, створення Вищої ради правосуддя, також медійна реформа. Ну а те, що зараз в процесі, це трансформація Конституційного суду, боротьба з корупцією, відмиванням коштів, деолігархізація та питання національних меншин. Власне, нам лишається невеликий обсяг роботи, який пов'язаний якраз з контролем за відмиттям коштів. Це законодавство про політикозначущих осіб, так званих ПЕФ. Це голосування вже в другому читанні, в цілому відновлення декларування, відновлення звітування політичних партій. І це те, що стосується національних спільнот. У нас триває дискусія з Венеційською комісією, з Єврокомісією, з Радою Європи. Інклюзивна дискусія всередині країни триває з представниками спільнот. На євроінтеграційному форумі також говорили про інтеграцію України у внутрішню торгівлю з Європейським Союзом. ЄС зробила певні заходи в напрямку лібералізації торгівлі з Україною, а саме прибрала мита для українських експортерів. Ми очікуємо, що після того, як ми владнаємо всі наші розбіжності з польськими партнерами до 15 вересня, ми вже перейдемо до того, щоб не продовжувати оці тимчасове зняття мит для українських експортерів, а зробити це на постійній основі. Велика робота, аспект – це промисловий безвіз. Ми закінчили зараз місії в червні, і от якраз рухаємося в цьому напрямку. Це такий великий шмат роботи, але це дуже важливо для українських виробників промислової продукції. А щоб Україна швидше впроваджувала ключові реформи для вступу в ЄС, Єврокомісія планує виділити 50 мільярдів євро кредиту строком на 4 роки. І от отримання цього пакету фінансової допомоги залежить від виконання нашою країною всіх реформ. Лена Логінова, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.